З кожним днем Кременчук перетворюється на очах. Це стосується не лише озеленення нашого європейського міста, а й масштабних капітальних ремонтів доріг, які відбуваються у всьому Кременчуці. Комунальники оновлюють основні автомагістралі, внутрішньоквартальні дороги та тротуари. Зокрема, від початку вересня комплексний ремонт проводять і на вулиці Соборна, біля відділу абонементу Центральної міської бібліотеки імені Горького. Замість пошкодженого асфальту прокладають плитку, ще й оновлюють фасад прилеглих будинків. Хочемо зробити дійсно цю ділянку тротуарної частини вулиці Соборної такою, яка має бути в усьому місті. Зручною, комфортною, безпечною для пішоходів. Одночасно тривають роботи по облаштуванню фасадної частини будинків, які виходять на цей тротуар, а також систем ливневої каналізації цих будинків. Крім того, монтують сучасну систему водовідведення, аби вода не накопичувалася на тротуарі. Працівники бібліотеки дуже вдячні за такий подарунок до Дня міста. Цього року нам поставили, як ви бачите, нові двері, які гарні. Тепер нам роблять фасад. Ви розумієте, дуже багато заходів ми проводимо саме на вулиці. І хотілося, щоб наш фасад, наш тротуар був в гарному стані. Хочемо щиро подякувати нашій міській владі, яка пішла нам на зустріч і зробила нам так гарно. Тож незабаром пішохідна зона на ділянці між вулицями Небесна Сотня та Соборна набуде сучасного вигляду. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик. Час місцевий. Кременчук.